Залізне слово. Перша в історії Миколаєва жінка-мер стала і першою, хто добровільно збирається залишити посаду секретаря міськради. Тетяна Казакова переконана, що нічого по-справжньому великого міська рада у нинішньому складі вже не зробить, тож вважає за доцільне провести перезавантаження. Про це політик розказала журналістам під час зустрічі в поки що своєму кабінеті 18 квітня. Коли депутати 5 жовтня голосували за імпічмент мерові Олександру Сінкевичу, Тетяна Казакова заявила про конфлікт інтересів та у голосуванні участь не брала, будучи проти такого рішення. Ставши першою жінкою мером, хай і тимчасовим, вона вже тоді розуміла, що секретарем міськради працювати опісля не зможе. 5 місяців на чолі міської громади лише підтвердили її припущення. Сумнівається пані Казакова і в доцільності подальшої роботи міськради у її нинішньому складі. Ну, во-первых, я вздохнула свободно. Я посмотрела на ситуацию, я посмотрела на отношения, которые происходят сейчас в горсовете. И я хочу сделать такой шаг и показать о том, что депутаты горсовета должны, с моей точки зрения, пойти на перевыборы. То, о чем мы говорили с вами полгода тому назад. То есть выгнали мэра, давайте идем на перевыборы. Я не верю, что в таком составе, в котором есть сейчас горсовет, у нас получится что-то конструктивное и большое. Тетяна Казакова написала заяву про звільнення за власним бажанням. Та звільнити її можуть лише колеги по депутатському корпусу рішенням сесії. Коли питання буде винесено до сесійної зали, наразі невідомо. Тетяна Вікторівна впевнена, що в подальшому не передумає, та що нинішню ситуацію врятують лише перевибори. Сама вона готова знову боротися за депутатський мандат. Я остаюсь депутатом, я не сдаю ни мандат, ниоткуда не выхожу, ничего. Вот. Это же избирательный процесс, то есть если мои избиратели согласятся с тем, что я нормально исполняю свои обязанности, я буду оставаться. Я не меняю своей точки зрения, поэтому, когда рассказывают, это трындитно, жиночка не смогла там что-то сделать, или еще когда на этот, зря вообще так про женщин говорят. Вочевидь, пані Казакова натякнула на репліку Олександра Сінкевича, де той назвав її рішення імпульсивним. Тетяна Вікторівна апелює, вона жорсткий керівник і рішень своїх не міняє. А от останні кадрові рішення самого міського голови секретареві міськради не до вподоби. Зокрема, повернення на посаду очільника КОПу Гліба Новоторова. Був би у мене ремінь. Ну, если мы потратили столько времени, сколько было пылу жару, сколько мы разговаривали с депутатами, мы вытянули это предприятие. Просто-напросто. Вот так вот взяли и вытянули, потому что это был проигранный тендер. Сейчас надо довести прозоро до конца. Сейчас надо довести децентрализацию по тем детским садикам, по которым мы можем, там, где уже стоят плиты. Вот, і це буде отличне рішення. Я проти Новоторова категорично. Необачним з боку Олександра Сінкевича вважає Тетяна Казакова і рішення про відсторонення з посади Андрія Палька. На думку політика, в тій ситуації, що перебуває житлово-комунальне господарство міста, краще за нього ніхто не розбереться. Ну, якщо розрушається вся наша інфраструктура, ну, поставте. Поставьте меня, Олег Анатольевич, поставьте вас на это. Вы сбежите оттуда на второй день и скажете, зачем вы меня это сделали. Потому что, первое, мы должны с вами знать всю канализацию, где что прорывает. Мы должны знать с вами все проблемы. И нам нужно несколько лет для того, чтобы перенастроить всю структуру. А разрушается все. Палько на сегодняшний момент, Андрей Николаевич, лучше всех обладает самой большой базой. И он принимает решение мгновенно. Тетяна Казакова зі свого боку пообіцяла допрацювати належні 2 тижні та, зокрема, закрити 35-ту сесію міськради, перше пленарне засідання котрої пройшло 15 березня, коли суд ще не прийняв рішення стосовно відновлення Олександра Сінкевича на посаді. Анастасія Прокоф'єва, Сергій Каланжов для програми «Об'єктив».